Надмірне хвилювання, тривога і відчуття, ніби от-от трапиться щось страшне. За час війни все більше українців почали переживати тривожні стани. Що це таке? Чому вони з'являються? Як з ними боротися? І коли вже варто звертатися до лікаря? Ви хотіли дізнатися? Ми запитали в психолога. Я з подругою вже кілька років знімаю квартиру. За останній рік на фоні війни в неї часто почала підвищуватися тривога. Якийсь момент вона може сказати, що їй дуже тривожно піти лягти на ліжко, скрутившись у позі ембріона, і пролежати так півгодини. Я за неї хвилююся. Як їй можна допомогти і чи взагалі можна попередити такий стан? Чи, можливо, це нормально? Проблема. Тривожні стани. Відповідає арт-терапевтка Ірина Фролова. Тривожність чи тривожний стан? Виявляється, між цими двома поняттями існує різниця, і її варто зрозуміти, аби знати, як собі допомогти. Що одне, що інше – не діагноз. Однак тривожність не потребує роботи зі спеціалістом. А от тривожний стан – вже привід звернутися до професіонала. Але давайте розбиратися по черзі. Важливо розуміти, що тривожність – це риса. Тобто, якщо ми говоримо про ситуацію, коли виникає тривога перед певним моментом, далі ми проходимо цей момент і тривога завершується, то це швидше за все питання в нашій якійсь особливості, в нашій рисі. Це означає, що ми не говоримо про необхідність звернутися до спеціаліста. Якщо у вас є таке бажання з цим попрацювати, це тільки клас, будь ласка. Тож, коли ви тривожитеся перед якоюсь хвилюючою подією, де хвилювання – це, в принципі, логічно, це ще не привід звертатися до психолога. А от інша справа, коли тривога з'являється нібито з нічого і триває невизначений час, це вже тривожні дзвіночки, на які варто звернути увагу. А є тривожні стани, які тривають досить довгий час. Це вже інша історія. Якщо ця тривога виникає ні звідки і ніби як невідомо куди дівається, але триває місяцями, і якщо тим паче це триває до півроку, то я би рекомендувала звернутися до спеціаліста. Попередження стану тривоги. Коли тривога береться буцімто не звідки, то й попередити її теж неможливо. У таких випадках спеціалісти радять просто усвідомити те, що з вами відбувається, а не лякатися і накручувати себе. Якщо ж такі стани повторюються часто, їх варто прийняти і звернутися до спеціаліста по допомогу. А це ж всередині нас. Який сенс цьому опиратися? Важливо це побачити, назвати своїм іменем. Скажімо, я розумію, що зараз я хвилююся так, що єдине, що мене може врятувати, під ковдрою звернутися калачиком і полежати 15 хвилин. Але це не означає, що зразу після того, як ви це зробили, ви можете собі вирішити, що все, до спеціаліста звертатися не буду. Будь ласка, пообіцяйте, що ви підете. Окрім роботи зі спеціалістом, варто налагодити свій побут. Є кілька правил, які зменшують навантаження на психіку і допомагають їй ефективніше впоратися зі станами на кшталт тривоги. По-перше, водний баланс, фізичне навантаження. Не потрібно бігти і навантажуватися обов'язково в спортивному залі. Ні. Якщо це будуть просто піші прогулянки на свіжому повітрі, це буде супер круто. Далі, інформаційна гігієна. Година-дві після того, як ви прокидаєтеся, ви не читаєте новини, а в ідеалі взагалі не берете до рук телефон. І година-дві до сну – та сама історія. Дуже хороший момент для стабілізації свого стану – це рутина. Самодопомога. Якщо наздогнав безпричинний тривожний стан, є техніка, завдяки якій можна спробувати відволікти від себе хвилюючих думок. Але ці вправи допомагають, так би мовити, зняти симптом тут і зараз. Однак не позбавлять вас приступів тривоги. Спочатку ми шукаємо навколо нас 5 предметів однакового кольору і їх називаємо. Дуже важливо назвати, не просто помітити, а спробувати назвати. Наприклад, я бачу білий м'яч, білий столик, білий чайник, білу підставку, білий стілець. Далі, 4
форми, які я бачу навколо. Або різні це можуть бути форми, або однакові. Далі, прислухаєтеся і даєте собі зрозуміти, які три звуки ви чуєте. Все, ви сфокусувалися в так званому «тут і зараз». І далі два запахи, які ви можете зараз відчути. Це техніка, яка допомагає стабілізуватися в тому просторі, де ви зараз знаходитеся, і відійти від тривожних думок. Якщо ви часто знаходитесь в тривожному стані і це триває довгий період, не зволікайте, зверніться до спеціаліста. Адже в першу чергу це впливає на якість та комфорт вашого життя.